У робітників почався кашель, першіння в горлі, розказала комерційна директорка Поліхімпласту. Фінансовий директор підприємства зателефонував до керівництва Грандформату у Київ. Запах усилився. Запах став сильнішим, з'явився білий їдкий пил. Співробітники звернулися до мене як до керівника, що відмовляються працювати на підприємстві, бо неможливо дихати. Спочатку ми звернулися до сусідів, які пообіцяли ізолювати усі шляхи потрапляння запаху, але він не зник. Приїжджали взяти зразки на аміак, але виробництво зупинили і їх так і не взяли. Грандформат займається виробництвом мінеральних добрив, серед них сульфат амонію, йдеться на сайті підприємства. Ми зв'язалися з представником в Олешках, представитись він відмовився. Запах – це лірика. Запах – це лірика. Ми законопатили все, що можна. Працюємо у промзоні. Запахи можуть бути специфічні. Ваші запахи нам теж не подобаються, але ми відносимося з розумінням. Я зараз на морі, вам нічого не можу дати. Усі документи і керівництво у Києві. Керівництво Поліхімпласт надіслало скаргу до Держпродспоживслужби в Херсонській області. В свою чергу Держпродспоживслужба звернулася до Олешківської міськради організувати комісійний розгляд звернення, розказав Тарас Година-Арюпін. При виїзді на місці ми з'ясували, що об'єкт знаходиться в промисловій зоні до найближчого житлового об'єкту. Це гуртожиток ПТУ понад 200 метрів. І якщо розглядати питання по суті, ми з'ясовуємо, що питання стосується саме гігієни праці. Тобто в даному випадку потрібно перенаправляти нам буде це звернення до Головного управління Держпраці, оскільки це стосується питання заносу можливого хімічних речовин повітря з території одного підприємства до іншого підприємства. У складі комісії члени Олешківського виконкому. Була складена така комісія, скликана, і вийшли сюди для обстеження даної території, тобто на предмет виявлення забруднюючих речовин. Станом на сьогодні нас на територію пустили, але в приміщення попасти ми не можемо, оскільки все зачинено. Тому ми будемо звертатись з затребуванням документів, які надають право на розташування даного підприємства тут. І після отримання документів вже можна буде робити якісь висновки. Зараз робота у цеху «Грандформат» 3-4 дні стоїть, розказала комерційна директорка Поліхімпласту Наталя Осіпова. На підприємстві побачили залишки бігбегів від сульфату амонію. Щоб працювати з цими речовинами, необхідно мати медичні допуски і допуск від управління фітосанітарної безпеки. Запах аміаку не чути, сказала Катерина Чупріна. Азотні добрива, і як ми всі знаємо, вони не є стабільними добривами. Вони розлагаються при підвищеній температурі. Мінеральні добрива не можна зберігати при температурі вище 30 градусів Цельсія. І якщо саме в цей час вони здійснювали розфасовку цих мінеральних добрив, на превеликий жаль, ми не можемо побачити, чи є у них дозвіли на роботу з зазначеними препаратами. Працівник Поліхімпласту Артур Ковальов показує пил від добрив, який осів у цеху. Запах різкий, розрушає. Запах різкий, подразнює слизову, пече навіть очі. Замість носовичка у мене рушник. Дуже сильна запиленість. Там зверху теж не герметично. І ось уявіть, коли йде маса пилу. Це як аеродинамічна труба. У цьому приміщенні, за словами робітників заводу, коли працюють їхні сусіди, запах мінеральних добрив відчувається найсильніше. Телефоном ми зв'язалися з В'ячеславом Любарським, співзасновником Грандформату. Ми виробляємо добрива під назвою сульфат амонію. Наші клієнти – великі підприємства у Херсонській області, що отримують добрива від українського виробника за вигідними цінами. Сульфат амонію зберігається у Херсонському торгівельному порту і проблем у жителів ближніх будинків не викликає, бо не є токсичним. Коментувати конфлікт з Поліхімпласт Любарський усно відмовився. Якщо ви хочете отримати відповідь, напишіть лист від вашого телеканалу, і ми дамо відповідь цим листом, і ви дасте це в сюжет. Ми надіслали інформаційний запит на офіційну поштову адресу підприємства. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне, Херсонщина.